Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У 2020 році комунальні лісогосподарські підприємства Хмельниччини мають запровадити систему електронного обліку деревини. Про це розповідає директорка Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. За її словами, усі державні підприємства лісового господарства області вже користуються такою системою. Чи готові комунальні лісгоспи краю до нововведень та що вони їм дадуть, дізнавалась моя колега Неля Шпулак. Ярмолонецьке спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Агроліс» уклало договір із фірмою, яка надає програмне забезпечення та доступ до сервера єдиної системи електронного обліку деревини, розповідає головний лісничий підприємства Андрій Турлай. Та додає, з січня 2020-го підприємство збирається закупити необхідне обладнання. На це нададуть понад 70 тисяч гривень. На мою думку, дасть тільки плюси. По-перше, вся база буде вестися в електронному вигляді, буде зберігатися на сервері, кожен бажаючий міг подивитися, де проводиться рубка, чи є для цього документи, які підтверджують законність рубки. Також на кожну лісопродукцію, яка йде з нашого підприємства, буде чек, в якому зафіксовано, хто везе, який номер машини, яка кубомаса, звідки. Електронний облік деревини потрібен насамперед лісівникам, запевняє директор комунального підприємства «Надра Кам'янеччини» Ніна Скавренюк. Її підприємство уже його веде, щоправда, поки поза єдиною системою. І додає, коли він запрацює в усіх лісокористувачів, можна буде сподіватись на зникнення в країні чорного ринку деревини. Сьогодні це не є секрет, якщо є чорні лісоруби чи навіть такі трошки нерадіві лісівники, які, користуючись, можливо, якимись моментами, поза облік можуть реалізувати деревину. І цей електронний облік нас приблизить до того моменту, ми побачимо. Чи все воно в законному руслі, взагалі такого ганебного явища, як незаконна рубка, не буде і незаконне придбання в незаконний спосіб. На Хмельниччині цього року за незаконну вирубку лісу та реалізацію деревини нараховано збитків на понад 2 мільйони гривень. Порушено кримінальні справи щодо трьох комунальних лісгоспів, каже директор Департаменту природних ресурсів та екології обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Є декілька кримінальних справ у нас в області, і Державною екологічною інспекцією проводиться оцей контроль. В минулому році було 44 перевірки цих, і три кримінальних справи є. Зараз тому оцей облік він і буде також припиняти ці всі незаконні рубки. У Хмельницькій області зареєстровано 34 лісокомунальних підприємства. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Президент України Володимир Зеленський звільнив начальника Служби безпеки України в Хмельницькій області Сергія Харченко. Про це йдеться на сайті глави держави. Відповідний указ про звільнення Сергія Харченка підписаний 27 грудня. Нагадаю, Сергія Харченка призначили на посаду начальника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області 14 квітня 2016 року. До цього він працював першим заступником начальника СБУ в Житомирській області. Три нові аварійні автівки вартістю 1 700 000 кожна купили в комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал». Призначені машини для виїздів на прориви водопроводів, для ліквідації аварій, усунення поламок та відновлення подачі води. Начальник автотранспортного цеху комунального підприємства Віктор Ковальчук каже, автомобілі оснащені всім необхідним для роботи аварійних бригад. Я дуже радий, що ми отримали такі автомобілі, бо у нас в основному транспортний цех такий застарілий, а це отримали ми три таких нових автомобілі, які вони оснащені всім засобами малої механізації. І мотопомпа є, і зварюваний агрегат, і відкачуючий, і воздуходувка, ну все, дуже вони хороші нові машини. За словами Віктора Ковальчука, до цього автопарку підприємства складався із 80 аварійних машин, та їх не порівняти з сучасними. Виїжджаємо кожен день. Немає такого дня, щоб ми не виїжджали. Автомобілі застаріли, але ми стараємося працювати, щоб людей забезпечити водою, щоб були своєчасно усунути пориви. Всіх машин 80 машин. У нас великий автопарк, ну 70% застріляли. Такі автомобілі, що їм вже по 40 років навіть.
У городку затвердили нові тарифи на водопостачання, водовідведення та вивіз сміття. Про це розповіла керуюча справами виконавчого комітету Городоцької міської ради Ольга Бестрицька. За її словами, нові тарифи на послуги з водопостачання для населення затверджено у розмірах 20 гривень 44 копійки за кубометр води, з водовідведення 9 гривень 25 копійок за кубометр. Також затверджено нові тарифи на вивіз твердих побутових відходів – 13 гривень 77 копійок з людини, що проживає у багатоквартирному будинку, та 15 гривень з людини, що проживає у будинку з присадибною ділянкою. Нові тарифи, каже Ольга Бестрицька, запровадять лише після того, як надавач перерахованих комунальних послуг, комунальне підприємство «Городкомунсервіс», укладе нові договори із своїми споживачами. За словами керуючої справами міськвиконкому, це відбудеться не раніше лютого 2020 року. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній завтра, 29 грудня, відвідає Хмельниччину. Митрополит Київський і всієї України завітає у полони. Про це Суспільному розповів митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Православної церкви України Антоній Махота. За його словами, за участю Епіфанія заплановані богослужіння і заходи, освячення храму Пресвятої Троїці у полоному. Розпочнеться богослужіння о 9:30. Також відбудеться зустріч митрополита Київського і всієї України з духовенством та представниками влади. Чим розважитись на канікулах перед новорічними святами дітей, які кольори будуть у тренді у 2020-му та у чому зустрічати Новий рік? Питання, якими переймаються жінки. Із цим питанням ми звернулись до художниці-дизайнерки Світлани Мельничук, яка створює модний одяг, прикраси та ялинкові іграшки в творчій майстерні в середмісті Хмельницького. Дітей в передноворічний канікулярний період художниця радить залучити до створення авторських ялинкових прикрас. Для цього потрібні готові пінопластові кульки, канцелярський ніж, шматки атласу чи оксамиту, клей, блискучі стрічки, різнокольорові шнурки. Робимо такий надрізик. Не глибокий, але досить такий хороший, щоб можна було туди помістити частинку тканини. Далі слід зробити перпендикулярний надріз, із тканини вирізати 4 шматки, кожна рівно четверта частина кульки, закріпити тканину шпильками зверху і знизу. Райочок тканинки засовую от цю штучку. А потім цей шовчик ми заклеїмо ось такими стрічечками. Все, і воно вже буде триматися. Щоб іграшку можна було вішати, з шнурівки зробити петлю, намастити клеєм та просунути в дірку на кульці. Це буде із душою, і це буде унікально, і це буде дуже гарно. 2020-й, розповідає дизайнерка, її колеги радять зустрічати в блискучому білому або сірому за кольором року платинового щура. У колекції Світлани Мельничук також є блискуча блуза з натурального шовку. Та, каже дизайнерка, не всі люблять блиск. Класика – це не золото, це не блиск, це не шик, а це більш такі спокійні кольори, які можуть бути вдалим підібрані на будь-який день. Тобто не тільки для свята, але для свята вони пасують чому? Тому що є якраз таки ізюмінка в тому, що є щось оригінальне. Людям, які не полюбляють блиск, Світлана пропонує звернутися до класики, яка теж може бути різною, як от її авторська колекція одягу «Зародження планет». Із неї дизайнерка днями захистила магістерський ступінь. На сукні спідниці художниця перенесла свою картину в 3D-площині. Це була картина, яка методом сублімації перенеслася на тканинку. Тканинки різні, може бути ось такий літній шифончик, може бути ось такий атлас. До авторського одягу художниця створила й колекцію прикрас. Кольори, каже дизайнерка, природні. Саме більша гармонія – це в нас в світі, і в природі, в космосі, там взагалі все гармонійно, все по законах, і це дуже цікаво це вивчати, це спостерігати і потім відтворювати в своїх речах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.